Вітаю. Починаємо брифінг, присвячений фейкам та пропаганді держави-агресора. Протягом останніх годин Росія намагається посіяти зневіру та повну дезорієнтацію в інформаційному просторі щодо причин ракетного удару по території Польщі, використовуючи відому по всьому світу пропагандистам тактику: якщо не можеш нав'язати свою версію, зроби так, щоб світ повірив в відсутність можливості встановити правду в тому інциденті, який стався. Подібний підхід Росії ми бачили в 2014 році після збиття малайзійського Боїнгу, коли загинуло 298 осіб. Тоді інформаційний простір наповнили різноманітними фейковими версіями про те, що начебто цей Боїнг супроводжували українські винищувачі. Для цього навіть було вигадано версію про іспанського інструктора Карлоса, якого не існувало в природі, і потім лише через кілька років було встановлено, що він отримав близько 50 тисяч доларів за свою брехню. При цьому це не заважало президенту Путіну посилатися на неіснуючого інструктора в інтерв'ю з американським режисером Олівером Стоуном. І ця версія навіть потрапила в книгу, яку видав Стоун за підсумками своєї розмови з Путіним. Більше того, тоді в інформаційному просторі циркулювала брехня про начебто літак, в який вже наперед було завантажено трупи пасажирів. Так само і зараз, у випадку з ударом по території Польщі, Росія наповнює інформаційний простір різноманітними версіями для того, щоб віра у встановлення правди назавжди була знищена. Так, якщо почитати російських пропагандистів, то тут можна побачити розмаїття різноманітних версій. Наприклад, на спеціально створеному для поширення фейків телеграм-каналі, який називається «Боротьба з фейками», російська держава вкидує версію про те, що вибух відбувся під час заїзду трактора о 16-й годині на перевантажувальні ваги, куди заїхав цей трактор, і раптом він вибухнув без жодних пояснень, чому ж це сталося. Вкидаючи версію про перевантажувальні ваги, Росія поширює маячню про начебто побутовий характер цього інциденту. Так само, наприклад, російські пропагандисти, такі як Пегов, поширює версію про те, що неважливо, якого походження була ця ракета, можливо, дійсно російського. Але важливо, що Росія до цього не причетна, така в нього версія. «Лично я не стал бы спорить с происхождением ракет», – пише Пегов. Вот действительно, мало ли у кого они могли взяться в нынешней ситуации. Может, они и правда российские, но, скажем, трофейные, а решили запустить их какие-нибудь украинские радикалы. Інша версія, яку поширює російська пропаганда для того, щоб ніхто ніколи не повірив у встановлення істини в цьому інциденті, її поширює Маргарита Симонян, керівниця Russia Today. Вона каже, що, мовляв, дивіться, наскільки слабо захищені є держави НАТО. І таким чином ніщо не заважає Росії нанести по цим державам ще один удар. Страни НАТО так, цитую, хреново защищены, что их можно случайно долбануть кто угодно, чем угодно, и все НАТО даже не будет знать, кто долбанул чем и зачем. Така модель поведінки типова для пропаганди авторитарних режимів. Тобто, посіяти зневіру у всієї світової спільноти в те, що істина буде встановлена, тому що ця істина є невигідною державі-агресору. Після масованого ракетного удару по території України російська пропаганда також отримує насолоду від того, яких страждань зазнає український народ. При цьому вони, російські пропагандисти, не приховують, що метою удару є саме терор місцевого мирного населення, для того, щоб це населення примусило політичне українське керівництво піти на поступки до ультиматуму Путіна. Про що пише, наприклад, відомий російський пропагандист Прилєпін. Вот эти идущие сейчас обстрелы, попытка хоть как-то склонить киевскую власть к переговорам. Россия, словно извиняясь, сама себя стесняясь, говорит: ну, пожалуйста, ну сядьте с нами за стол переговоров, вы же все равно завтра все почините. Таким чином, Прилєпін, який публікує свої дописи на російських державних пропагандистських ресурсах, які контролюються офіційною російською владою, дає зрозуміти – мета – це терор. Аналогічної думки, наприклад, дотримується і інший представник російської пропаганди, кореспондент російського державного телебачення Руденко. Москва неоднократно давала понять Києву, що двері для реальних рішень конфлікту відкриті. Но, як вони кажуть, безумці у руля України повірили в себе і доброту прийняли за слабость. Ответ на глупость був жорстким і своєвременним. Іншими словами, російські державні журналісти –
підкреслюють, мета не військові об'єкти, а саме цивільна інфраструктура, тобто терор у чистому вигляді з боку держави-терориста. Аби дискредитувати українську владу, також російська державна пропаганда поширює вкид про те, що начебто Україна планувала теракт на території Курської атомної електростанції. Про це повідомляє один з російських військових респондентів Піддубний в своєму телеграм-каналі. Диверсанти під Белгородом. Задержання проходило накануні. Член диверсионной группы киевского режима рассказывает о целях и задачах, которые были поставлены. Цель. Зачем туда поехали? Взорвать атомную электростанцию. Про це повідомляє, повторюсь, російський пропагандист, посилаючись на начебто українського диверсанта. Мета цього вкиду теж зрозуміла. Оскільки Росія вже понад півроку тероризує весь світ, взявши в заручники Запорізьку атомну електростанцію, держава-терорист намагається перекласти відповідальність та поширити свій токсичний статус на Україну, що начебто це Україна збиралася взривати Курську атомну електростанцію. Це повна маячня, Україна до цих планів не має жодного відношення. А терористам в цьому випадку є лише одна країна – це Росія. Розуміючи, що Росія програє інформаційну війну, вона намагається залучити церковних служителів для того, щоб переконати населення в своїх намірах. Так, в ефірі російського державного телеканалу «Росія-24» вийшло інтерв'ю з митрополітом Тихоном, де він поширює маячню про те, що начебто спецоперація Путіна, яку він розпочав, вона була через життєві покази до цієї спецоперації. Начебто те, що відбувається по відношенню до росіян російської мови на території України, це є нацизмом, а Росія, ведучи війну проти України, начебто протидіє ЛГБТ та руйнуванню інституту сім'ї. Звичайно, аудиторія цієї маячні – це сама Росія, оскільки ніхто з представників цивілізованого світу в це повірити не може. Але цікаво, що намагання поширити цю маячню транслюється з різних каналів, зокрема, представник окупаційної влади в Запорізькій області, начебто представниця місцевого так званого фейкового міністерства культури, повідомляє, що під час того, поки ця територія перебувала під контролем України, то там відбувалося так само поширення ЛГБТ-пропаганди та нацизму. Тобто використання цих слів, кліше та образів з вуст російських державних представників – це доказ того, що вони шукають все нові та нові фейкові приводи для виправдання власної агресії проти України. А всі, хто жили і живуть на території України, розуміють, що все сказане є повною брехнею. Традиційний заклик – не вірити російській пропаганді, довіряти українським засобам масової інформації, телемарафону, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!